Вже в листопаді в Рогатині запрацює громадська приймальня народного депутата України Віктора Шевченка. У своїй черговій робочій поїздці виборчим округом обранець відвідав і районний центр, і довколишні села. Після ближчого знайомства з проблемами кожного населеного пункту нардеп запевняє, ефективніше вирішувати їх, спрощувати шлях місцевої громади до його помічників і юристів, оперативніше реагувати на прохання допоможе саме робота приймальні. Мої помічники їздять в першу чергу по кожній громаді, по кожних селах і збирають ті всі питання і передають мені. І я так само по мірі своїх можливостей підключаюсь, в тому числі і сьогодні відвідавши Рогатинщину, збираю ті всі проблеми кожної громади. Безумовно, безліч проблем, і я включаюсь, вивчаю проблематику, щоб ефективно виконувати ті завдання, які переді мною будуть ставити мої виборці. У виборців Рогатинщини проблем таки чимало. Дороги, лікарні та школи – серед основних. Васючинський ЗОШ уже півстоліття. Проєкт із заміни в ній вікон, на який покладають чимало надій, тривалий час чекає рішення обласної влади. Народного депутата просять пришвидшити процес, адже тепер ремонту потребує ще й дах. Дах в нас протікає. Зробили ремонт в школі і ось пішли дощі. Протік дах, впала стеля на другому поверсі. Вікна, подивіться, спортзал наш прекрасний, зроблений там ремонт. Ну, те, що треба, помальовано, пофарбовано, але в нас вікон нема, клеєнкою застелено. У Воскресінцях мріють завершити освітлення села. Документація готова та бракує коштів. Ми підключили десь тому, ще нема два тижні, як освітлення центральної вулиці. І ще в нас залишилося дві вулиці, на які ми не маємо коштів. Вже маємо документацію, тому що ми купили два лічильники, в нас дві підстанції. І треба ввести у експлуатацію лічильник цього року, і ми не маємо, нам треба 11 тисяч, щоб одну вулицю освітлити, і десь так в районі 11 тисяч другу вулицю освітлити. Заміна 10 вікон і дверей у спортзалі – це прохання директора школи. Тим часом семеро учнів цього навчального закладу впродовж осінньої зміни відпочивають у дитячому таборі «Артек Буковель». Ми були в суботу, в неділю були на Буковелі від села, ми їх там зустрічали, вони задоволені, гарно відпочивають. Вже скучили за домом. До речі, в кожну школу народний депутат привіз якісні футбольні м'ячі, щоб діти розвивались і займались спортом. Окремі навчально-виховні комплекси, в яких обмаль учнів під загрозою закриття, Віктор Шевченко заспокоює. Знайде важелі впливу, щоб зберегти їх. Зараз пішла якась тенденція до об'єднання, до закриття, але це неправильно, тому що через 20 років ми так підемо, що не буде кому працювати, бо відповідно не буде де дітям вчитись. А їздити в інше село чи в інший там регіон, навіть якщо будуть шкільні автобуси, я вважаю, що це не вихід. Тому я особисто голосував проти цього останнього законопроекту, який був поданий Верховною Радою. Народний депутат зауважив, наразі влада працює інертно, не звертаючи уваги на потреби віддалених сіл. Тож докладатиме всіх зусиль, аби вирішити проблеми свого округу. Ще одну громадську приймальню Віктора Шевченка невдовзі відкриють і в Калуші.